Коронавірус і око. Ну, по-перше, всі методи профілактики від коронавіруса вже відомі. Це, в першу чергу, звичайно, маска, це гігієна рук, звичайно, і ми говоримо сьогодні про очі. Тільки пряме попадання слюни на слизову оболонку ока може бути небезпечним для вашого організму. Сам коронавірус, він не всмоктується прямо в слизовій оболонці ока. Він попадає по нососльозному каналу, прямо в носоглотку, потім ми вдихаємо, скажімо, сльозою цей вірус, і коли ми ковтаємо, вірус знає своє місце, тому що він тропний до легеневої тканини. Він обов'язково попаде в альвеоли легень. Так от, що потрібно робити для того, щоб не попали, скажімо, ці мікроби, цей вірус в око? В першу чергу, якщо ви носите окуляри постійні, так як я ношу мультифокальні окуляри, це безпечно. Вірус не попаде, тому що слюна залишиться прямо на склі. Якщо ви користуєтеся сонцезахисними окулярами, це також дуже добре. Якщо ні, то є звичайні от такі от окуляри, вони продаються в всіх будівельних маркетах, вони коштують приблизно 50 гривень. Вони захищають повністю, тобто ви можете одягнути прямо на свої окуляри, або якщо ви дуже добре бачите, просто одягнути їх, якщо ви боїтесь заразитися цим коронавірусом. Особливо, коли ви йдете куди? Йдете в аптеку, коли ви йдете в супермаркети і коли ви буваєте на заправках. І, звичайно, такі маски повинні обов'язково бути для лікарів і медпрацівників, які працюють з хворими пацієнтами. Так от, враховуючи те, що коронавірус, він, якщо він попав на слизову оболонку ока, то око має сльозу, сльоза має три прошарки. І от один із симптомів коронавірусу – це сльозотеча. Не біжіть швиденько до лікаря-офтальмолога, якщо у вас просто сльозотеча, ви вийшли на вулицю. Якщо ви вдома знаходитесь в приміщенні, тут температура 20 градусів, ви вийшли на вулицю, там 0 градусів, звичайно, око не має шуби, а має сльозу. І ця сльоза омиває око і зберігає, щоб око не замерзло і не пересохло. Якщо ви хворієте на глаукому, також не турбуйтеся, це може бути просто одним із симптомів подразнення, і не потрібно бігти терміново до лікаря-офтальмолога чи до свого участкового сімейного лікаря. Якщо ви маєте роботу за комп'ютером, то це може бути синдром сухого ока, і коли пересихає сама рогівка. Так от, коли ми боїмося, коли появляється оця сльоза, коли око не дуже здорове, якщо є синдром сухого ока і попадає сам вірус на рогівку, і в нас нездорова сльоза, якщо, що таке здорова сльоза? Це три прошарки, і важливо, що один прошарок – це муциновий, вода і жири. Так от, коли здорові очі, то вам нічого не боязно, якщо жирна пленка дуже гарно працює в оці, око так відблискує, начебто воно таке яскраве, світиться око, не тускле. І от, якщо око у вас здорове, якщо у вас виділяє мейбомі і залози, виділяє достатню кількість жирів, то, скажімо, той же коронавірус, він не травмує рогівку, а він стікає по нососльозному каналу. Коли ми глибоко дихаємо, то ми створюється від'ємний тиск в носоглотці. І швиденько сльоза попадає прямо в носоглотку, і ми її ковтаємо. І там уже попадає, скажімо, цей вірус в легеневу тканину. Що потрібно зробити? От профілактика ще є до того, як попала в легеневу тканину ця біда. Перше, якщо ви побували на вулиці, особливо десь в загальних місцях, в аптеці, в супермаркеті, ви прийшли додому і швиденько полоскаємо горло. Обов'язково. Перше, чим ми полоскаємо? Любими полоскалками стоматологічними, вони перше, що роблять, зменшують концентрацію цього вірусу, а чим менше його попаде в ваш організм, тим безпечніше і саме захворювання буде перебігати легше.
Для цього потрібно або якісь полоскалки, або в першу чергу треба пам'ятати, вірус боїться кислого середовища. Ви берете пів лимона на стакан води і от такі полоскання у вас на цілий день. Прийшли звідкись, пополоскали. Якщо маєте вільний час, 4 рази на день ми полоскаємо. І таким чином зменшується концентрація цього віруса, який може попасти в легеневу тканину. Що стосується окулярів захисних, обов'язково обробляти 4-6 разів на день, в залежності від того, скільки разів ви відвідуєте якихось родичів, знайомих, чи буваєте в магазинах. Це важливий момент. І дійсно, важлива це ізоляція. Ну, хочу сказати, що вірус хоче жити, він не хоче померти, а вірус живе тільки в живій клітині. Як можна вбити вірус? Можна тільки вбити живу клітину, тоді він загине. Вірус не хоче помирати, він хоче розмножуватися. Через те він заразний, він переноситься одною, другою, третьою людиною, він хоче продовжити своє покоління. І лікування є тільки одне на сьогоднішній день – це повна ізоляція і карантин. Мені позвонила Ірина Гуд з Лондона, вона сказала, що в Лондоні об'явлений карантин зразу на 3 місяці. Між іншим, і зразу вона пояснила, що оплачується повністю 3 місяці, держава оплачує всім, хто працює в державних, скажімо, закладах. Так от, тільки ізоляція, тільки карантин.